Вітаю вас. Новини в ефірі телеканалу «Інтиба». Мене звати Ірина Василовська. І за миті розповім вам, чим же в Тернополі цього дня. Сьогодні у випуску. В обласному центрі запрацювали практично всі котельні. Тернопільські лікарі вчилися рятувати життя за світовими стандартами. Школа-ліцей номер 6 відсвяткувала 70-річчя. Сьогодні у Тернополі повноцінно розпочався опалювальний сезон. У Міськтеплокомуненерго запевняють, проблем з тепломережами немає. На даний час практично всі котельні запущені в роботу. Там, де є десь часткові якісь проблеми, а це, в принципі, на найбільшій котельні по вулиці Київській, десь зараз неможливо трошки втримати тиск, тому що ЖЕКи почали масово набирати воду. І десь оце технічна така... Нема технічної можливості втримати в мережі тиск. Наразі 41 котельня міста запрацювала. Ті невеликі проблеми, які виникли, повинні усунути протягом дня. Загалом поки що ніяких критичних ситуацій немає. Ну, таке, дасть Бог, що її не буде. Хоча це все обладнання, все техніка, всього її неможливо передбачити. Дві смертельні ДТП трапилися цими вихідними на Тернопільщині. У суботу під колесами молоковоза загинув 10-літній хлопчик. А в неділю через зіткнення автомобіля з деревом обірвалося життя мешканця Зборівщини. Подробиці у сюжеті. 10-літній хлопчик загинув під колесами вантажівки. Трагедія трапилася близько 11-ї у суботу 21 жовтня в селі Стриганці Бережанського району. За попередньою інформацією, дитина на велосипеді виїхала на щебеневу ґрунтову дорогу з подвір'я власного будинку. За словами водія молоковоза, під який попав хлопчик, він його взагалі не бачив, тобто удар велосипеда стався в задню частину автомобіля ГАЗ. Дитину врятувати не вдалося. Хлопчик помер на місці події. Триває слідство. Близько 5-ї ранку наступного дня смертельна ДТП трапилася в селищі Залісті Зборівського району. Там ВАЗ зіткнувся з деревом. За словами правоохоронців, на момент аварії, крім водія, в салоні авто перебували четверо пасажирів. Не розрахувавши швидкість, водій не впорався з керуванням, не вписався в поворот і в'їхав у дерево. Значить, двоє травмованих пасажирів цього автомобіля, а сам водій загинув. Загалом від початку року на Тернопільщині трапилося майже 500 дорожньо-транспортних пригод, в яких загинули 55 людей. Основна причина смертей на дорозі, як і в нашій області, мабуть, по всій Україні, це є перевищення швидкості. Друга причина – це є і неправильний обгін, який здійснюють водії. Третя причина, як підказує статистика, це є рух пішоходів по проїжджій частині дороги. Дуже часто так трапляється, що не на регульованих пішохідних переходять люди, думають, що встигнуть пробігти. Це є, стає також причиною ДТП. І четверта причина – це є водіння в стані алкогольного сп'яніння. Приблизно 10% від цих всіх дорожніх пригод сталося, коли водії перебували в стані алкогольного сп'яніння. Зі слів Сергія Крети, чи не найбільш небезпечною ділянкою залишається об'їзна дорога Тернополя. Саме там трапляється найбільше і найважче ДТП. Тому що є досить доволі багато там перехрест, багато світлофорів. Машини рухаються з більшою швидкістю, оскільки там є все-таки по 2-4 полоси. І кожен думає, я встигну проскочити там на жовте світло, а той вже хоче виїхати на жовте світло. І дуже часто це призводить до дорожньо-транспортних пригод. Друга причина аварії, зі слів правоохоронців, збільшення кількості автомобілів як в місті, так і в області. Та, відповідно, водіїв з невеликим досвідом. Іспити за світовими стандартами медицини складали тернопільські лікарі. Підтримка життя під час травми – така назва курсу, який під керівництвом, зокрема, іноземних інструкторів пройшли медики. Тернопільські лікарі протягом 6 днів опановували передові практики та алгоритми невідкладної допомоги. Навчально-тренувальний курс «Підтримка життя під час травми» орієнтований на лікарів-анестезіологів, травматологів, хірургів, нейрохірургів, тобто на тих фахівців, які безпосередньо стикаються з важкими поєднаними травмами, розповідають організатори. У Тернополі тренінг під керівництвом досвідчених інструкторів пройшли 24 медики з університетської та районних лікарень. Ми маємо більшість наших інструкторів українських, тих, які пройшли досвід і мають досвід зони АТО, і військові лікарі та парамедики із Британії та Сполучених Штатів. Навчання певною мірою не зовсім традиційному форматі для нашої країни, тому що це всього лише 13 годин лекційного матеріалу і коло 40 годин
відпрацювання практичних навиків. Ми намагались лікарів, які не мають достатньо досвіду чи знань, навчити розрізняти пріоритети життя і пріоритети лікування, щоб створити більш ефективну систему для них, щоб вони вийшли за рамки спеціальностей, ефективно розпізнавали речі, які можуть вбити пацієнта найшвидше, і лікувати їх. Якщо говорити про оцінку, 22 з 24 пройшли. Завершився курс фінальним іспитом. Для медиків змоделювали ситуацію. За легендою, на підприємстві стався вибух з руйнуванням частини приміщення. Лікарям потрібно було надати допомогу постраждалим на місці події, евакуювати та продовжити рятувати їм життя вже в умовах госпіталю. Відбулися навчання на базі Тернопільської університетської лікарні. Що ми сьогодні побачимо по структурі смертності, те, що відбувається сьогодні на дорогах, а це пацієнти, як правило, це пацієнти, які отримають політравму, або якісь стихійні лиха, або ДТП, або терористичні акти, то, що може привести до масового поступлення людей в лікарні, і воно правильна організація надання медичної допомоги, виконання протоколів дозволить нам отримати якісь більш кращі результати. Результати, які отримуємо ми на сьогоднішній день, вони нас не задовольняють. Тому такі тренінги крайні необхідні. Лікарі ж стверджують, курси цікаві, інформативні та важливі. Ці лікарі, які працюють в нашій лікарні, вони є фахівцями своєї справи, але іменно пацієнтів з політравмою ніхто достеменно не знає, що, за чим і як себе вести, щоб було максимально і швидко, ефективно і без хаосу, без всяких таких непотрібних речей. Коли знав про курси, які будуть у нас відбуватися, я виявив бажання. Це мені допоможе як в моїй роботі, так і в тому, як воно повинно бути. І, можливо, я іще комусь зможу розказати чи показати, як потрібно працювати. Курс, зі слів Василя Бойка, допоміг відточити та систематизувати знання. Єдине, що за короткий період часу величезний об'єм матеріалу, який потрібно засвоїти, переварити і свої знання і вміння відкинути, а по-новому почати працювати. Оце саме важче. Додамо, курс «Підтримка життя під час травми» реалізовується в Україні з осені 2015 року. Первинно він розроблявся і викладався лікарям військової ланки, госпіталям збройних сил, прикордонників, МВС. В подальшому ми почали переключатися і підтягувати до себе цивільних лікарів, і тому окрім Києва цей курс викладався також в Одесі, Черкасах, Запоріжжі, Вінниці, Бахмуті, Сєвєродонецьку, Рівному і от тепер Тернопіль. Запасіться водою через промивку мереж від 0 годин 24 до 24 25 жовтня. Без води залишаться мешканці Пронятина, Кутківців, Дружби, Східного Баму, Аляски, Канади, Сонячного, Березовиці, вулиць Глибока, Малишка, Дівоча, Польова, Сонячна, Новосонячна та сіл Івачів-Горішній, Івачів-Долішній, Чистилів, Плотича, Гаї-Шевченківський, Гаї-Чумакові, Біла, Петриків, Байківці. Починаючи від ранку 25 жовтня, в окремих точках розподільчої мережі може з'явитися вода з підвищеним вмістом хлору, а отже непридатна для вживання в питних цілях чи приготування їжі. З приниженим тиском вода подаватиметься у помешкання жителів вулиць Оболоня, Бродівська, Лук'яновича, Стадникової, Чернівецька, Клінічна. Матимуть воду мешканці центральної частини міста, мікрорайонів Новий Світ і Старий Парк, вулиць Текстильна, Поліська промислова зона, непарний бік проспекту Злуки. Цілком відновлять водопостачання у Тернополі вранці 26 жовтня. Вже від завтра тернополяни зможуть віддати свої голоси за проекти громадського бюджету. Проте, скільки таких проєктів номінаційний комітет допустив до голосування та чи задоволені їхні автори, дізнаєтесь далі. З 24 жовтня розпочинається голосування за проекти, які беруть участь в громадському бюджеті. На одне із засідань номінаційного комітету прийшли громадські активісти та автори проєктів. Проєкт – це пропозиція, яка подана членом територіальної громади та має підтримку не менше 25 членів територіальної громади, крім автора. Не суперечить законодавству, не має на меті отримання прибутку, реалізація якої належить до компетенції органів місцевого самоврядування, може бути реалізована протягом бюджетного року з врахуванням обсягу коштів та оформлена за формою згідно з додатком 1 до цього рішення. Загалом ми створили ініціативну групу з представників громадської організації City Project та City Code та також туристичного інформаційного центру міста Тернополя. Ми загалом подали 7 проєктів на громадський бюджет. Чому ми прийшли на засідання номінаційного комітету? Тому що
Ми бачимо, згідно нашої інформації, згідно того, що відбувається, що здійснюється регулярне порушення положень про громадський бюджет, і нас не задовільняє робота номінаційного комітету. Спочатку представники номінаційного комітету почали виносити на голосування ті проекти, до яких зауважень не було. До прикладу, за кошти громадського бюджету можна відреставрувати один із найстаріших міських тролейбусів. Передбачається проектом, аби він був ходовим, але він не повинен працювати на маршрутах міста в звичайному режимі, тому що це, в принципі, не є зручно для пасажирів і не добре для музейної техніки, зрештою. Ось, тобто він мав би катати людей на якісь святкові заходи, там на той самий Новий рік, День Незалежності і так далі. Або використовуватись так само для екскурсії містом, чи гостей міста, чи тернополян. Ну, зрештою, так само, думаю, багато кому буде не знаю, мого віку, можливо, ще ні, але найстарших цікаво задати свою молодість. Чимало проєктів відхилили у зв'язку із невідповідністю вимогам положень. Були й такі, які викликали чимало дискусій. До прикладу, Олександр Росомаха запропонував створити спортивний майданчик скеледром. Після обговорень його все-таки допустили до голосування. Це має бути така конструкція, трьохстороння конструкція, 12 метрів висоти. Чому 12 метрів висоти? Тому що можна буде тоді створювати змагання європейського рівня. Ну, є такі норми спеціальні, де можна проводити. Можна і менше зробити, але якщо ми хочемо, щоб залучати якихось туристів сюди, в Тернопіль, то краще зробити 12 метрів, щоб люди могли проводити змагання європейського рівня. Якщо вже будувати, то краще будувати щось толкове. Загалом до голосування допустили 43 проекти. Нагадаємо, воно триватиме з 24 жовтня до 7 листопада. 70 років для людини – поважний і зрілий вік, а для навчального закладу – показник стабільності і професіоналізму. Відзначаючи такий ювілей, у 6-й школі вважають, їхнім основним завданням є не просто дати знання, а й виховати своїх учнів добрими людьми. У 1947-му у списку освітніх закладів Тернополя з'явилась 6-та школа. Втім, ще більше десятка років навчання відбувалося у, так би мовити, чужих стінах. Своє приміщення заклад отримав у 60-му. Знаходиться школа тут і сьогодні, на Руській, 6. Ще не переступивши поріг, бачимо гасла, які допомагають виховувати учнів. На кожному поверсі своя цікавинка. Тут немає звичної для навчальних закладів дошки пошани. Олександр Остапчук, який за рахунком 10-й директор, а загалом на посаді майже 20 років, пояснює, всі школярі у них кращі. Хтось сильніший у навчанні, хтось творчий і винахідливий. Ми дивимося на людину, на дитину, як на особистість. Тому мову про бали ми ніколи не ведемо. Є в нас багато таких речей, де ми, ну, як ніби так, трошки прославляємо на дітей, які щось особливе зробили. Тому що мусить бути щось таке, що виходить за межі звичайного повсякденного. Тобто, що діти мають певні досягнення. Той чемпіон так, з такого-то виду спорту, той чемпіон з математики. Ну, і інколи є діти просто, кажуть, вони чемпіони життя. Вони хороші, гарні, веселі, добрі, всім допомагають, а це теж приклад. Є стіна, присвячена випускникам, які прославили школу своїми досягненнями. В актовій залі відзначають лауреатів шкільної премії Назарія Яремчука. Мають також дошку оригінальних рекордів. В іншому куточку є таблиця незвичайних рекордів. Діти, які не на тій дошці, вони в таблиці рекордів. Наприклад, хто найшвидше підніметься з цоколя на 5-й поверх, хто найбільше запам'ятає чисел, цифр в числа пі, 3 і 14, наприклад, сотих, і так далі пішло. Там вже нескінченний ряд іде. То в нас рекорд, дитинка 285 цифр запам'ятала. Це ми провели такі змагання і так далі. Далі, хто на пам'ять знає найбільше віршів? Учень наша ліцеїстка, 11 клас, 121 вірш на пам'ять знає. А якщо щось не вдається чи настрій поганий, то можна подивитись ось у таке дзеркало. Років з 15, як не дивно, і табличка одна і та ж сама. Бачите, зорієнтувало, що ніхто не зачіпає нічого. Тобто кожен проходить, усміхнувся і все. Ми її навіть не змінювали. Так, прагнемо, щоб дійсно були всі щасливі. Шкільна лінійка – це поняття для 6-ї школи ліцею. Також застаріли. Тут щотижня проводять гутірки. Були балабульки, були контакт, зв'язок, назви, що давайте назвемо так цей. А хтось, хлопці, давайте назвемо гутірка. І слово гуторити, гутарити, говорити, бо ми там спілкуємося. От. І воно так прижилося у нас, гутірка, гутірка. І це щопонеділка, у нас три гутірки відбуваються по вікових категоріях. У нас в школі є такий принцип, який називається ІСТО. Хто придумає якусь цікаву ідею, яка приживеться, отримує 100 гривень. Святкувати 70-річчя вирішили також оригінально. Дівчата, а де ж директор? Не знаю. Та як він завжди, поки не перевірить кожної труби, не заспокоїться.
Правильно, він же ж в 22-й школі за госпом працював. Олександр Миколаївич, все в порядку. Порядок, порядок. Олександр Миколаївич, зараз за сценарієм ваша репліка. Приїхали привітати школу з ювілеєм гості із різних куточків України. Це найкраща школа, школу, яку знає Україна, директор, якого шанує українська освіта, директор, який має власну точку зору. І у нас партнер клубі – це ті, які рухають розвитком освіти. Тому ми тут. Звичайно, свою «Альма-Матер» 70-річчям вітали і випускники різних років, і сьогоднішні школярі. В школі мене навчили вчитися. Школа дала поштовх до майбутнього росту. Ну, на сьогоднішній день всі мої здобутки завдяки тій базі, яку я отримав в 6-й школі. Ми любимо школу. Ми любимо школу, бо тут можна ходити дити на танці, можна малювати. Ми малювали, нас хвалили. Малювали, хвалили, і безплатно тут було, театр приходив. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.